а вы? Як бачите, я прийшов десь хвилин 10-15 тому, тут було, ну, осіб, ну, можливо, 20 найбільше. Зараз, як ми бачимо, ну, сотня. Маршрут рабочий народ, на бой кровавый став той правый. Марш, марш, вперед, рабочий народ. Врет в наши дни слава духи рабочий, станем ли братьями? Бачиш, а ти говориш, вони ще не і заковкуєш. А де Мустафа? Хто бачив? Мустафа, поджигай. Доброго дня. Річ у тому, що дуже просто дуже коректно, дуже гарно. І вам правда. Шикарно, всім. Ми вже не шапки. Вже не президент. Народ, правда, слухайте, це зараз перетвориться на трошки іншу історію, не ради того, якої ми сюди прийшли. Ну, правда. Мені все це просто було неприємно, тому що сьогодні, я думаю, дуже багатьох журналістів неприємний настрій. Я це написав просто, щоб почути, чи є ці люди, чи просто ми говоримо десь у Фейсбуці, з ним познайомитись. От мені приємно, що тут є 200-300, може буде більше, тисячі людей, бо ще немає 20-30, з яким я знаю у Фейсбуці, які підтримують там, мене ці ідеї, і зараз вони отут рядом. Я думаю, це початок боротьби за українську незалежність. Україна повинна бути в Європейському Союзі. Жодна людина, навіть якщо ця людина на найвищій посаді, не має права забрати в 50%, 8% українців, позбавити їх права на євроінтеграцію. Я прийшла сюди півгодини тому. Тут стояло 50 людей. Огляніться, скільки зараз. І це тільки початок. Сьогодні збереться декілька сотень, можливо, тисяча, завтра збереться 10 тисяч, післязавтра збереться 100 тисяч, а потім піднімуться мільйони. І це єдиний шанс врятувати цю державу. Розлюченість, обурення, розчарованість. Те ж саме, що, напевно, відчуваємо ми, але ми не маємо права на ці почуття. Ми мусимо зібратися і діяти. А ви через Мустафу сказали ні, поджигай 21-го. Між іншим, саме 21-го почався Майдан. Це Ющенко вийшов 22-го, тому він День Свободи призначив не зовсім точно. Тому принагідно всіх вас вітаю з сьогоднішнім святом. І ще раз, для тих, хто можливо не чув. Перше, правило, до того часу, поки нас не стане 100 тисяч, жодного силового контакту не піддайтесь на провокацію. Друге, кожен сам собі придумайте, як привести більше людей. Хтось листівкою, хтось інтернетом, хтось телефонним дзвінком, хтось просто смс-кою. Я йду 24-го на Майдан, а ти? Або я вже на Майдані, а ти? У вас кожного мобілці 100 телефонів, чи не так? Так. Пошли цього з смс-ку, я вже на Майдані. Де ти? Починайте будити людей, не чекайте від нас плану. Я не є керівником цього Майдану, я можу тільки підказувати, ви є цей Майдан, ви керівники. Ще раз. Цей шанс може виграти тільки 100 тисяч людей 24-го на Європейському Майдані. Сьогодні зараз тут, я не знаю, ну тисяча. Значить завтра має бути 5, потім має бути 20 і тільки потім 100. Не дивіться, що нас мало. 21 листопада 4-го року було стільки саме. Тільки сцена стояла, стільки саме. Все буде, якщо ви будете впертими і злими. Злими на цих козлів, які вкрали вже не шапку, вкрали не президентство, вони вкрали майбутнє. Просіть усіх своїх друзів,
1-2-3 дні вихідних в таку непогоду краще провести в боротьбі за майбутнє. Це маленький день, але це величезний шанс. Я вас дуже прошу, будіть своїх знайомих і незнайомих, усіх. Нема зараз іншої надії. Ну і саме останнє. Для чого ми збираємо цей Майдан? Що ми можемо зробити? Я знаю, люди кажуть, що це дасть. Майдан має дві цілі. Перша ціль. Я вважаю потрібним. Це важко сказати, але потрібним навіть сьогодні просити Європу приймати нас в асоціацію навіть при Юлі в тюрмі і навіть без законів. Правильно. Приймати в Євросоюз, не давати гроші, ставити лапу і робити Європу. Повторю для тих, хто подував. Приймати в асоціацію, не давати кредитів. Цих костей, які країну довели до дефолту, ставити лапом і примушувати приймати потрібні закони і звільняти країну. Правильно. Шановні, це перший сигнал. Ми будемо, якщо нас буде 100 тисяч, ми звернемося до Європи. Приймайте нас, бо ми хворі, нам треба подолати нашу чуму. Ми всі фракції під'їхали, що після Верховної Ради не розходилися. Я впевнений в тому, що всі розгублені. Всі розгублені, тому що одна людина, якось чи група людей вирішена за всю країну. Ми прийшли сюди показати нашу позицію, що ми хочемо жити в сучасній європейській країні. І ми змусимо сьогоднішню владу зробити так, щоб ми жили по законам, по ключовим законам, де нема корупції, де є рівні права для кожного, де є перспективи кожної людини. І це завдання. В цю акцію ніхто не збирав, це люди один одному зателефонували, друзям, і всі зібралися. Ви бачите, декілька тисяч людей, і люди ще підходять. Це кінець, і що робити? Скільки тут ще будете, і чи є якийсь дійсно план, тому що всі розгублені? У нас є чіткий план, ми зберемось на сьогоднішній день, час зараз виступимо, і наше завдання. Частина людей може залишитись, і наше завдання 24-го в неділю показати Януковичу, зібрати максимально. Один кучко нічого не зробить, в двох, в трьох ми нічого не зробимо. Якщо ми і в 10 буде тяжко, але якщо нам збереться 100 тисяч, мільйони вийдуть, і ми зможемо змусити сьогоднішню владу.